закінчилось 8 місяців поточного року. Надходження до загального фонду бюджету Одеської міської територіальної громади у січні-серпні 2021 року склали 6 мільярдів 21 мільйон гривень. Затверджені планові показники виконані на 105,6%. Бюджетом додатково отримано 321 мільйон гривень. До річних планових показників виконання склало 68,5%. У порівнянні з січнем-серпнем 2020 року надходження до загального фонду бюджету збільшились більше, ніж на мільярд гривень або 120%. Якщо розглядати динаміку темпів росту за звітний період, то ми маємо бачити позитивну динаміку. І по результатам 7 місяців, 8 ще немає, у нас темп росту відповідає темпам росту в цілому по місцевим бюджетам по Україні. 121,2% – це по Україні. Але знову хочу нагадати, що ми робимо такий більш коректний аналіз, тому що в минулому звітному періоді, в першому півріччі, ми недоотримали до бюджету більше 544 мільйони гривень, тобто більше, ніж півмільярда в зв'язку з карантинними заходами. Якщо ми враховуємо цей показник, то тоді темп росту складає 109%. Найбільше забезпечили надходжень – це три основних наших джерела. Це податок на доходи фізичних осіб, плата за землю, єдиний податок, які складають більше, ніж 85%. Темпи росту по доходу податку на доходи фізичних осіб склали 122%. Ми бачимо, що цей темп росту дорівнюється і в цілому по темпу росту загального фонду, тому що питома вага вказаного податку складає майже 60%. Єдиного податку надійшло більше 1 мільярда гривень, і це темп росту також 122%. І плати за землю, надходження склали 450 мільйонів гривень, або темп росту 114,9% до минулого звітного періоду. По всім плановим показникам, які у нас плануються до надходжень до бюджету, планові показники виконані. Видатки. В цілому видатки загального фонду за 8 місяців поточного року склали 5 мільярдів 353 мільйони гривень. До планових показників 8 місяців це майже 96% для видаткової частини. Я хочу відмітити, що це хороший показник. Із загальної суми видатків більше всього спрямовано на заробітну плату працівникам бюджетної сфери. Це більше половини або 2 мільярда 860 мільйонів. 1 мільйон гривень. Хочу також сказати, що ми закінчили кампанію відпусток наших всіх працівників в цілому і педпрацівників. В цілому на виплату відпускних та оздоровлення педагогічного персоналу виплачено більше, ніж 280 мільйонів гривень. Продовжуємо реалізувати нашу міську цільову програму надання соціальних послуг. За 8 місяців профінансовано 229 мільйонів гривень. Бюджет розвитку. До речі, на питання Олексія Миколаєвича, я хочу сказати, що відмітити, що в цьому році наш бюджет розвитку сформован в рішенні Одеської міської ради по об'єктам. І сьогодні на нашому сайті вже схвалено рішенням виконкома і розміщено проект рішення на чергову сесію. Це виконання бюджету за перше півріччя. І по кожному головному розпоряднику, по кожному об'єкту видно, скільки заплановано на рік і скільки профінансовано. Тому я звертаюся до всіх. На сайті в рубриці «Бюджет» дуже багато інформації відносно бюджету. Крім того, ми щомісячно направляємо інформацію на нашу планову бюджетну комісію. Якщо потрібно комусь ще направляти, можемо і це зробити. Якщо говорити про витрати бюджету розвитку, то за 8 місяців поточного року вони склали 1 мільярд 340 мільйонів гривень. Це без врахування міжбюджетних трансфертів та запозичень. Якщо порівнювати з фактом минулого року, то це плюс 140 мільйонів гривень.